вода взагалі до цього фонтану постачається з нашого водозабору зі Стрия. Це є вода карпатська, артезіанська, чиста. Артезіанська? Та не зовсім. Журналісти проекту «Теорія правди» спіймали чиновників міської ради на черговій неправді. Йдеться про так звану артезіанську воду у нових питних фонтанах Львова. Аби дослідити походження аквавіти, її віддали на перевірку до приватних лабораторій Львова та Києва, а також попросили консультації експертів. Зіанська бути подібна, хай скриниться таких параметрів може бути. Як мені тоді перевірити, чи справді вона може бути артезіанська чи ні? Та ніяк. Ніяк? Ну а як ви перевірите? Ну просто от кажуть, що це артезіанська. І я не знаю, в лабораторії кажуть, не можна перевірити у вас. Не можна, тому що це всього-навсього вислів. Це геологія. Але це просто всього-навсього вислів. Немає як такого, там, що артезіанська вода, і вона має мати такі-то характеристики. Це є просто вода. Міська влада заявляє, що вода зі свердловин Стрийського водозабору. Звідтіля до Львова майже 80 кілометрів. У водному господарстві наголошують, якщо вода дійсно долає такий довгий шлях, то про її чистоту вже точно не йдеться. Знаєте, чим відрізняється вода у Львові від самої якості води, яка тягнеться з водозабору? В водозаборі вода набагато чистіша. Давайте речі називати своїми іменами, тому що вона проходить величезний шлях по тих трубопроводах, які, по суті, в нас в аварійному стані. В нас якість води шикарно подають, але через ту кількість водопроводів, через яку вона проходить до самого Львова, якість її, звичайно, набагато гірша. І тому вони ставлять оту систему хлорування, беззаражування, хоча в світі, в Європі вже давним-давно такими, як то кажуть, методами очистки води практично не користуються. Окрім цього, журналісти з'ясували, що питні фонтани мерія насправді закупила вчетверо дорожче ринкової вартості, фактично переплативши півмільйона гривень. Крім нього, у поле нашого зору також потрапив і ось цей документ. У ньому бачимо, що собівартість одного такого китайського фонтану у середньому – $1000. А тепер порахуємо – $4200 – сума, яку назвала рівненська компанія, і $1000 – справжня ціна. Тобто на 5 фонтанах хтось заробив у середньому $16000. А це приблизно 450 тисяч гривень. Кількість витрат, які йдуть там на премії, на фонтанчики, на всяку інші бздури, перед виборами різко зростає. І що ми маємо? Ми маємо питні фонтанчики і відмиті гроші. Більше про секрети питних фонтанів у Львові ви можете подивитися у соцмережах проекту «Теорія правди» і в ефірі телеканалу НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.